Друзі, у нас з'явилися нові аксесуари, і ми зібрали вам ще один подарунковий набір. Ось тільки подивіться. Ви всі знаєте вже такі набори в нас. Це ось ремінь, крутий з ноутбуку. Натуральний ноутбук, дуже приємний. З такою перфорацією. Далі наші нові аксесуари, метелики, підтяжки з нової тканини. Цей набір входять. І вам дуже відомі круті шкарпетки з пазлами. Ось такі сірі і помаранчеві такі сірі. Ціна такого набору 1150 гривень. Якщо брати у роздріб все окремо, буде 1260 гривень. То його вигідніше брати на 110 гривень. А ще, якщо ви будете набір оплачувати попередньо на рахунок, то вам буде безкоштовна доставка. Це ще десь 150 гривень економії.